вирішити, мабуть, одну із найголовніших проблем нашої та багатьох інших країн світу, а саме трудову міграцію молоді, взяла на себе громадська організація «Відкрите суспільство», яка в рамках проекту ЄС «Вибір молодого покоління України» організовує дискусійні зустрічі, покликані розповісти молоді про ЄС, його історію та культуру. Це великий проект. Він складається з багатьох компонентів. Це не лише дискусійні клуби по всій Україні, їх буде 30, але є Євроквіз, тобто це конкурс для молоді стосовно, там були питання стосовно історії ЄС, відносин ЄС та України, тощо, культури, культурної складової цих відносин тощо. А також там буде конкурс відео і таке інше, тому я всіх закликаю цікавитися цим проектом. В Ужгород проект приїхав з чітко визначеною темою. Мова про створення ЄС робочих місць для української молоді. Саме довкола цього зав'язалась дискусія, учасниками якої стали представники обласної влади, бізнесу, експерти в галузі економіки, а також сама молодь з числа студентів Ужгородського національного університету. Ішла мова і про можливості створення робочих місць в рамках євроінтеграції України. Дискусійні клуби покликані для того, щоб скоріш навити з напрацьовування проєктом рішень, що робити, а з думками щодо того, чи де ми можемо це рішення віднайти, чи ми маємо віднайти це рішення як молоді люди особисто для себе, намагаючись щось створити, да, тобто своє підприємництво, своє соціальне підприємництво, до прикладу, що зараз є дуже актуальним для України. Чи ми обираємо для себе шлях їхати за кордон, набувати там навичок і питання повернемося чи ні. Зі свого боку, директор департаменту економіки Закарпатської ОДА Денис Ман зауважив, сьогодні в Україні потреба у фахівцях поступово починає формувати сам ринок. Інше питання, чи зможе українська економіка забезпечити роботою всі ці кадри? Чи все ж таки значна кількість молодих фахівців поїде шукати кращої долі за кордон? Сьогодні у нас досить хороша матеріально-технічна база навчальних закладів, які готують фахівців. Головне, ці знання, отримані в університеті, правильно потім використати на ринку. Під час дискусії присутнім розповіли про найбільш актуальні професії сьогодення, реалізацію після закінчення вузу, а також отримати корисну інформацію від гостей щодо започаткування власної справи.